Всім привіт! В цьому відео розглянемо, як відновити роботу SSD після невдалого вимкнення. Якщо коротко про проблему, то під час вимкнення стався збій і комп'ютер не вимикався більше 5 хвилин самостійно, через що було прийнято рішення вимкнути його примусово за допомогою кнопки живлення, протримавши її декілька секунд. Це допомогло. Комп'ютер вимкнувся, але наступного разу так і не запустився. Причина, чому перестав запускатися, полягає в тому, що злетіла прошивка на диску SSD. Тому в цьому відео будемо прошивати SSD і відновимо його роботу. Одразу хочу вас попередити, якщо ви не робили чогось подібного, то найкращий варіант – це звернутися до майстра, який зможе виконати таку процедуру, або просто купити новий SSD. Бо для виконання цієї процедури потрібні технічні знання та навички. Але для саморозвитку можете переглянути дане відео, щоб зрозуміти, як відбувається сам процес прошивки. Якщо ви вирішили купити новий, то багато різних варіантів SSD можна переглянути за посиланням в описі. Тож, давайте почнемо з того, що на просторах інтернету найбільше інформації з прошивання різних SSD і не тільки ви можете знайти на ось цьому сайті. Він знаходиться на RU сервері, тому якщо ви знаходитесь в Україні, ви не зможете на нього потрапити, хіба що за допомогою VPN. В жодному разі не закликаю скачувати будь-яке програмне забезпечення, це все на ваш розсуд. Але в рамках цього відео використаємо сайт, щоб показати, як це все працює. На головній сторінці сайту бачимо багато різноманітних вкладок, але нам потрібно перейти на вкладку «Файли». Прогортаємо трохи нижче до каталогу виробників контролера, де потрібно обрати марку виробника, яка вказана на чіпі SSD. Цей напис не дуже помітний, тому потрібно використати потужний ліхтарик і дивитися під кутом, щоб розгледіти. І відповідно до маркування на чіпі обираємо виробника. У нашому випадку це буде ось цей виробник Fisson. Переходимо. Нас зустрічає сторінка з великою кількістю різноманітної інформації, з якою ви можете ознайомитися самостійно. Але в рамках відео нам потрібно прогорнути сторінку до файлів прошивки і обрати ось цю версію. Ця версія вказана безпосередньо на чіпі, ось тут. Переходимо. На цій сторінці детальна інструкція, як знайти саме ту прошивку, яка буде сумісна з вашим SSD. В моєму випадку цим способом не зміг дізнатися, яка саме версія прошивки стоїть, тому покажу інший спосіб трішки пізніше. А зараз прокручуємо сторінку нижче і скачуємо ось цей архів з прошивками. Після скачування повертаємося на одну сторінку назад і нам потрібно знайти програму, яка називається Flasher. За допомогою неї будемо встановлювати прошивку на SSD. Прокручуємо до цієї категорії і знаходимо нашого виробника чіпу. Тут є декілька варіантів програми. Ми обираємо ту, яка позначена на чіпі. В нашому випадку це S11. Переходимо. Переходимо ось сюди. І скачуємо ось цю версію. Також можете ознайомитися з інструкцією. А нам ще потрібно скачати один архів, це програма ID Reader, для того, щоб ми могли дізнатися повну інформацію про SSD, яка нам в подальшому знадобиться. І скачуємо одну із останніх версій цієї програми. Тепер нам потрібно витягнути програми з архівів, і в цьому нам знадобиться 7-zip, тому що WinRAR бачить ці архіви як пошкоджені і відмовляється їх відкривати. Тож розпаковуємо по порядку. Це архів з самими прошивками, з яких ми виберемо одну для роботи. Наступною розпакуємо програму ID Reader, щоб дізнатися все про SSD. Далі потрібно на платі SSD знайти два контакти і замкнути їх перемичкою. Я зробив це за допомогою шматочка з'єднання з китайських контактів. Та зафіксувати на платі, але обов'язково підкласти під іншу сторону шматочок чогось електроізоляційного, щоб не спалити плату. В моєму випадку це клаптик паперу складений в 2 рази, це не зовсім безпечний варіант, тому краще використовуйте електроізоляційний скотч. Після цього вимикаємо комп'ютер і підключаємо SSD до ПК. Для зручності я вимкнув всі диски, щоб залишити тільки SSD і диск з Windows, який встановлений на M2 накопичувачі. Після підключення потрібно впевнитись, що плата не торкається корпусу комп'ютера, це дуже важливо. Далі вмикаємо комп'ютер і переходимо до налаштувань BIOS. В BIOS потрібно перейти в налаштування
і обрати вкладку Advanced, потім Integrated Peripherals і впевнитись, що в SATA Mode встановлено ARCI. Після змін зберігаємо налаштування і перезавантажуємо комп'ютер. Після завантаження бачимо в диспетчері пристроїв два диски – основний і SSD. Далі потрібно відкрити програму ID Reader. Запускаємо. У нас відображається так само два диски і потрібно обрати цифру, яка відповідає нашому SSD. В нашому випадку це буде 0. Після вибору ми бачимо всю необхідну інформацію про SSD завдяки тому, що ми поставили перемичку на платі. Якби перемичка була відсутня, тут не було б такої детальної інформації. Тому, якщо у вас немає такої інформації, перевірте перемичку, можливо це поганий контакт. Тепер ми бачимо, що це Micron 32L L06B. Саме за цією інформацією потрібно шукати номер прошивки на сайті. На сайті спочатку шукаєте за маркуванням L06B, саме символ B визначає тип флеш-пам'яті. Але, як говорив раніше, що не зміг знайти точну версію прошивки за цією інструкцією. Тому ось як це зробити набагато швидше. У нас вже є вся наявна інформація в цьому вікні. Якщо уважно подивитися, то побачимо, яка версія прошивки вже стоїть на SSD і її номер. Тому відкриваємо теку з прошивками і шукаємо схожу. У нас є дві версії на вибір. Потрібно обрати новішу по даті створення. Копіюємо на робочий стіл. Розпаковуємо програму прошивки. Переходимо в теку і переміщуємо файл прошивки. Змінюємо назву на FW. Повна назва буде fw.bin. Обираємо CMD файл відповідно до пам'яті. У нашому випадку це Micron. І запускаємо. У нас створився новий файл. Наступний крок, який нам потрібно зробити, це зняти обережну перемичку, яку встановлювали. Комп'ютер можна не вимикати. Після зняття перемички запускаємо файл fw.exe. Переконуємо, що обраний потрібний SSD. І натискаємо Upgrade. І починається процес установки. Процес установки прошивки закінчився, тому можемо закрити програму. Тепер перезавантажуємо комп'ютер. Але можна цього і не робити. Потрібно спочатку відключити живлення від SSD і потім відключити роз'єм SATA, почекати 5 секунд і підключити спочатку SATA, а вже потім живлення. В налаштуваннях Windows в пошуку пишемо управління і нам видає створити та форматувати розділи диска. Далі натискаємо правою клавішею миші на сіру зону, де написано диск 0 і обираємо ініціалізація диску. Обираємо розділи GPT та натискаємо ОК. Чекаємо деякий час і натискаємо правою клавішею миші і обираємо створити том. Далі. Далі. Обираємо необхідну літеру. Далі. Далі. Готово. Відкрився новий диск. В меню «Мій комп'ютер» додався диск з повною ємністю, як новий. Давайте спробуємо щось скопіювати. Все працює добре. Прошивка SSD пройшла успішно. Саме цей SSD прошиває вже в другий раз для того, щоб зняти вам це відео. Таку процедуру прошивки можна буде повторити, якщо виникне така необхідність. Якщо відео було вам корисним, підтримайте лайком та підпискою. Дякую вам за перегляд та до зустрічі у нових відео.